Добрий вечір. Сьогодні середа, 7 грудня. Ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. І спочатку коротко основні теми випуску. Позачергова сесія обласної ради і співробітники Миколаївоблтеплоенерго вимагають від депутатів виплатити заробітну платню. Деталі далі у випуску. Протест миколаївських портовиків, погрози, переслідування, масові скорочення. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Загибель у вольєрі з хижаками. З'явилися нові подробиці інциденту у Миколаївському зоопарку. Новини спорту. Більше сотні юних аерокікбоксерів змагалися за призові місця. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Минулої доби російсько-окупаційні війська 45 разів вели вогонь по наших позиціях. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали Авдіївку, Луганське та Світлодарськ. По Луганському вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, зенітних установок російсько-окупаційні війська неодноразово обстрілювали Кримське, Новозванівку, Новоолександрівку та Станицю Луганську, стрілецької зброї Катеринівку. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів противник вів вогонь по Широкиному, Чермалику, Мар'їнці, Красногорівці, Талаківці та Водяному. З гранатометів озброєння БМП і стрілецької зброї по Новотроїцькому, Старогнатівці, Широкиному, Гнутовому та Павлополю. З автоматичних гранатометів окупанти обстріляли КПВВ «Мар'їнка». Нові катери «Керман» та «Бердянськ» поповнили військово-морські сили Збройних сил України. Основне їх призначення – охорона і оборона портів та водних комунікацій у межах територіальних вод держави. Далі – відеосюжет наших колег з військового телебачення. Майже рік ходових випробувань та шлях у 2000 морських миль. Попереду бойова вахта на водних рубежах України. Два новітніх бронекатери «Акерман» та «Бердянськ» офіційно увійшли до складу Національних військово-морських сил. Урочиста церемонія пройшла в День Збройних сил України у практичній гавані Одеси. Привітати особовий склад катерів завітали представники командування військово-морських сил України, обласного керівництва, ветерани та волонтери. Командувач військово-морських сил Ігор Воронченко вручив командирам нових бойових одиниць прапори українського військового флоту. Сьогодні дійсно ми зробили перший конструктивний крок щодо розбудови військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні до складу флоту включені два нових сучасних бронекатера, які війшли в склад Західної військово-морської бази. Як ви бачите, катера мають на озброєння сучасні модулі, сучасну навігаційну систему. Приблизна дальність 2,5-3 кілометри по 200-літрові бочки, пряме попадання в ціль. «Акерман» та «Бердянськ» збудовані на підприємстві завод «Ленінська кузня». Основне їх призначення – охорона і оборона портів та водних комунікацій у межах територіального моря. Для боротьби з противником на катерах є артилерійське, ракетне та стрілецьке озброєння. Конструкція корпусу даного корабля розраховано таким образом, що на радіолокаційних станціях, як на авіаційних, так і бойових станціях, даний корабль дає дуже маленьку засвітку. Тобто на дистанції где-то, ну, скажімо так, 8-10 кілометрів на радарі це буде засвітка, як від маленької шлюпки. Тобто практично її взяти на супроводження радіоелектронним способом нереально. Умови і виконання катера зроблені в цілому для екіпажу. Доступні, комфортні, що дозволяють виконувати завдання за своїм призначенням безпосередньо. За цей рік катер находив біля 1500 миль, що дозволить катеру сходити по відстані в Грецію та повернутися обратно, назад. Тому катер повністю і екіпаж пройшли все від самого початку до кінця і знають все. На заводі «Ленінська кузня» закладено ще 4 катери проєкту «Гюрза-М». Завершення будівництва очікується у серпні-вересні наступного року, який стане роком військово-морських сил України. Олексій Мосійченок, Анастасія Ільяш, військове телебачення. Крим – це Україна. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили до Дня Збройних сил України розпочала свою роботу унікальна виставка картин. Далі наші кореспонденти. Виставка з приватної колекції відомого миколаївського поціновича мистецтва Вадима Юрлова зібрала чимало шанувальників Криму. Це і посадовці, і військовослужбовці, і студенти. В експозиції – роботи українських митців, які зображують Крим. Це українські художники, які подарили нам
ощущение, мера ощущения даже такого некого праздника. Ведь сегодня 25 лет вооруженным силам Украины. Сегодня в этот день, именно и этому дню посвящена эта выставка. Яркие, мощные, сильные работы украинских художников, которые говорят, Крым был украинским, есть украинский и будет украинским всегда. Художник Андрій Іноземцев народився у Луганську. 8 років пропрацював у Криму. Нині мешкає у Києві. Втім, і досі з ностальгією згадує часи, проведені біля моря. Свої почуття виносить на полотна. Сидиш в мастерской, так от, знаєте, вспоминаєш і пишеш по пам'яті. То, що запечатлів тут у себе за 8 років проживання в Криму. От. Не знаю. Красу Кримського узбережжя та гір із захопленням розглядають військовослужбовці. У 2014-му вони, не зрадивши українській присязі, були змушені покинути службу на півострові. Я дивлюсь, от Бахчисарайський дворець Білогорський, я знаю ці місця дуже добре. Ну, що в мене в душі, дуже складно описати одним словом. Ностальгія є чи немає? Звісно, є. В тому, що Крим український, військовослужбовці навіть і не мають сумніву. Повернення півострова – це питання часу. В Криму я і жив, і служив теж, непосередньо практично на берегу моря. Тому, бачив Крим собственними очима, розумію, що втрата для нас велика, существенна, але це, я сподіваюся, временна втрата, тому що наше правительство все-таки приложить всі зусилля для того, щоб показать всем, всему миру, что Украина – это не просто государство, а сильное, с экономикой сильной. Картини, представлені на виставці, належать пензлям не тільки кримських художників, а й митців з усієї України. Маріністичні роботи такі сильні та емоційні. Тому здається, що ці автори все життя писали лише кримські краєвиди. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись новини ми продовжуємо. Відбулася сьогодні 9-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання. Ще до її початку перед будівлею зібрався колектив обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Працівники вимагали виплатити заробітну плату. Які результати розгляду цього та інших питань – дивіться у сюжеті. До обурених виходили депутати і чиновники. Усі намагалися запевнити, питання щодо налагодження роботи підприємства розглядатиметься на сесії. Серед присутніх у сесійній залі було чимало працівників районних рад та управлінь, депутатів інших скликань. Вітали одне одного із Днем місцевого самоврядування, що відзначається 7 грудня з 1990 року. Вручали нагороди. Миколаївська обласна рада передує в прийнятих рішеннях і в кількості проведених сесій. Тому у свята демократії та народовладдя хочу щиро подякувати за цей результат кожному представникові депутатського корпусу Миколаївської обласної ради. Зареєструвалося 48 депутатів. До порядку денного внесли 8 питань. Через пікетування результат державного фінансового аудиту діяльності ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» вирішили заслухати першим серед усіх запропонованих. Голосування не дало необхідної кількості голосів. Володимир Фроленко попередив. Якщо питання не буде прийнято, фракція «Опозиційний блок» покине зал. Переголосування затвердило розгляд критичного питання на початку сесії. Проблемним залишається питання по возврату тих фінансових ресурсів, по яким обозначені як признаки нецільового використання, і я не побоюсь цього слова, на хищення денежних средств. Об'єм їх вражається більше 5 мільйонів гривень. Стан підприємства називають критичним ще з літа. До начальника управління ЖКГ було чимало запитань. Остаточного рішення щодо виділення додаткових коштів на повернення боргів не прийняли через брак голосів. Проте Олексієм Савченком було запропоновано створити робочу групу, яка б розглянула питання призначення керівництва ОКП «Миколаївоблтеплоенерго», адже сам конкурс на посаду керівника до кінця року відбутися не зможе. За пропозицією Миколи Кравченка до порядку денного додали звернення колективу працівників Миколаївського морського порту. Про їх вимоги ми розповімо далі в програмі.
Невдовзі Вікторія Москаленко передала повідомлення від головного управління національної поліції про замінування будівлі обласної державної адміністрації. Незважаючи на ймовірну загрозу, депутати прийняли рішення про продовження роботи. Також було прийнято рішення про звернення до Верховної Ради України щодо надання статусу бійців-добровольців АТО особам, які захищали територіальну цілісність на сході країни. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Погрози, переслідування, тепер готуються масові скорочення. Миколаївські портовики знов протестують проти свавілля нинішніх керівників підприємства. Сьогодні вони пікетували приміщення філії адміністрації морських портів та обласної державної адміністрації. Акції портовиків стають частим явищем, тому що на них не звертають уваги ні місцева влада, ні профільне міністерство. Домовленість із Володимиром Омеляном, міністром інфраструктури, досягнута всередині листопада, не дала очікуваного результату. Людей звільнюють, декого заднім числом, без попередження та мотивації. Тих, хто відмовляється брати участь в незаконних діях керівництва порту, тероризують і витискають з колективу. Серед перших постраждали працівники охорони порту. Їм без узгодження з ними та профспілками змінили робочий графік, а тепер взагалі планують скоротити. А йдеться про 150 фахівців, більшість з яких віддали порту багато років життя. Вводять, питаються завести вже проведений тендер, і він вже вигран. Частна фірма і людей пытаются уволить, принуждают уволиться по собственному желанию. На самом деле все очень просто. Фирма, которая выиграла тендер и которая озвучена, что она якобы экономически самая привлекательная, и это не мои слова, это написано, все есть в системе Прозора, в Николаеве не имеет ни людей, ни филиала, ни возможности осуществлять свой договор. Поэтому сейчас обзванивают всех людей и требуют уволиться і перейти в цю фірму. При цьому вище згадана фірма оголосила плату за свої послуги, котра вдвічі вища за пропозиції інших учасників тендеру. Загалом працівники порту переконані, крім сумнівних або й відверто незаконних оборудок, нинішні керівники нічим на підприємстві не цікавляться. Чесно говоря, якщо б всіх їх убрати, відправити їх там на 2-3 місяці, в порту б нічого не помінялося. Так би працювали на результат. Я вам більше скажу, у нас робочих дуже багато працює, навіть з вищими образованнями, і в деяких по 2. І чисто на совісті, на компетенції, от і виїжджає порт в тих ситуаціях, коли немає грошей закупити то чи інше. Ми сподіваємося, що цих пінькасів, Казинахов, Еременко и их пришлых людей уберут из порта. Вернут на работу тех, кого незаконно уволили, и чтобы предприятие продолжало стабильно работать. И тем более, чтобы не произошло сокращение, о котором тут идет разговор. Серед основних вимог портовиків – відставка міністра інфраструктури, звільнення заїжджих керівників порту і, зрештою, виконання рішення суду ще від 15 червня цього року про поновлення на посаді начальника порту Василя Іванюка. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Загибель на території Миколаївського зоопарку. У вольєрі з тиграми знайдено тіло чоловіка. Це співробітник, який пропрацював на посаді прибиральника менше місяця. Нині правоохоронці розслідують цей інцидент. Повідомлення про те, що на території Миколаївського зоопарку у вольєрі з тиграми знайдено тіло чоловіка, надійшло до правоохоронців 6 грудня близько 14 години. Що причиною послужило того, що произошло, ми не знаємо. Але він вольєр. Он пришел, и у нас пошел все необходимые комиссии, сертификат у него есть, что он пригоден к работе. Рабочим по уходу на территории, по уборке листвы, ну, в зеленом хозяйстве. Убирал листву, сказал сотрудникам, я пойду в туалет. Отдал грабли и пришел сюда, и вот сильно прыгнул в дверь. Как это произошло, никто не видел. 36-річного працівника зоопарку знайшли його колеги. Жінки звернули увагу на куртку чоловіка, яка лежала поблизу вольєра із хижаками, а потім і на нестандартну поведінку тигра. Побачивши, що на землі у загоні на глибині близько 6 метрів лежить робітник зоопарку, працівниці загнали тварину до клітки та сповістили служби екстреного виклику. Встановлюється причина смерті, встановлюються очевидці, і у подальшому буде надана правова кваліфікація та внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. На теперішній час це все, група працює, подальші коментарі будуть після того, як група відпрацює зазначену позицію.
Тіло чоловіка оглянули експерти. Для встановлення остаточної причини смерті проведуть судово-медичне дослідження. Інформація про події внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Триває розслідування. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Нові та цікаві теми кожного засідання розглядає Миколаївський клуб директорів. На черговій зустрічі говорили про телефонні комунікації та їх важливість в бізнесі. В наш час широкого користування набуває не тільки інтернет-маркетинг, але й телефонний. Комунікувати за допомогою телефону доводиться особливо часто бізнесменам. На засіданні Миколаївського клубу директорів провели тренінг на тему телефонних продаж. Продажи по телефону не всегда важны. Любой бизнесмен так или иначе сталкивается с продажами по телефону. И всегда нужно понимать, что можно сделать, чтобы повысить конверсию. Либо это исходящие звонки, когда мы сами звоним клиентам, либо это входящая линия, когда клиенты нам звонят и спрашивают, сколько стоит. Да? И мы должны правильно и грамотно обработать, чтобы клиент остался с нами. Сегодняшняя у нас тема очень актуальна. Я думаю, что каждый из нас, как минимум, какой-то 15-20, кто-то, может быть, из девушек больше времени проводит за телефоном. Поэтому сегодня будем учиться, как из этого приятного мероприятия извлекать пользу. Іноді телефонна комунікація – єдина можливість зв'язатись із споживачем чи замовником. В роботі, наприклад, в селах телефонна комунікація – це єдина можливість зв'язатися з людьми, оповістити їх о чому-небудь, тому що газети люди вже не читають, а інтернету в селах ще немає. Але телефони, вони є у всіх. Крім того, Миколаївський клуб директорів поповнився новим учасником. Їм став приватний підприємець, який каже, що багато чув про діяльність клубу та зацікавився незвичайним форматом – постійними зустрічами та потрібними для бізнесу темами. Не так давно узнав о клубі, просматривав в Фейсбуці, просматривав страничку клубу, тобто смотрю, що кожна зустріч оригінальна, по-своєму, цікава. Дуже цікавий круг людей збирається. Нові зустрічі і обговорення актуальних тем вже незабаром. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Інтелектуальна гра щодеколи продовжує збирати дедалі більше прихильників серед молоді. Миколаївські студенти зібралися в бібліотеці імені Олексія Гмирьова, щоб визначити найкращу команду. В інтелектуальній грі взяли участь здебільшого студенти юридичних навчальних закладів. Понад 30 учасників давали відповіді на запитання стосовно прав людини. В связи с тем, что мы все-таки празднуем Украинскую неделю права, мы сделали тематику «Общие права человека», поэтому, в принципе, каждого студента мы приглашали. Но так сложилось, что все-таки студенты-юристы были более активны. Ми маємо наразі 6 команд, вони дуже сильні, всі мають потяг до перемоги. Зараз перерва у нас, будемо проводити другий тур. Взагалі ми проводимо саме Миколаївський осередок Ліги студентів Асоціації правників України вже втретє дану гру. З правилами також мудрувати не стали. Стандартные правила «что, где, когда», только с тем отличием, что так как играет много людей, соответственно, мы постарались максимизировать правила игры для того, чтобы могли участвовать все. То есть правила, в принципе, стандартные, вопрос 60 секунд на обдумывание, но отличается тем, что игроки пишут ответы на бланках, и мы читаем то, что они написали, ответ, и, соответственно, засчитываем, либо же не засчитываем их ответ. Тож, як самі студенти ставляться до інтелектуальних ігор? Я рад, що наші організації совместними усиллями проводять такі мероприятия, так як я вважаю, що помимо учебного процесу, нужно как-то иметь какой-то иной досуг. А это, в принципе, очень таки и развлекает, и само по себе полезно. Хтось прийшов сюди за перемогою, хтось за новими знаннями. На самом деле, я здесь первый раз принимаю здесь в таком участии, в таком этапе конкурса. На самом деле, мне очень нравятся достаточно интеллектуальные, интересные вопросы, на которых стоит действительно подумать, поразмышлять, ну и дать, надеюсь, правильный ответ. Організатори наголосили, що перемога – не найважливіший результат інтелектуальної гри, адже учасники, спілкуючись з однолітками в формі змагань, не тільки здобувають новий досвід та розвивають свої розумові здібності, а й відточують командну роботу тощо. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сцена – це не кіно, соврати тут сложно. Такими словами звернувся до миколаївців Олексій Горбунов. Народний артист України завітав до нашого міста з виставою «Чорна шкатулка».
Наші кореспонденти мали чудову нагоду поспілкуватися з унікальним виконавцем і дуже харизматичним Олексієм Горбуновим. І зазирнути не просто за лаштунки, а спостерігати за репетицією. Маленькі розповіді про кохання, війну, дітей і, звичайно, про надію за мотивами творів Людвіга Ашкеназі. Сам Олексій Горбунов розповів, що цей концерт для нього є поривом душі і серця. Це музика, яка стосується кожного. Тексти Ашкеназі з ним вже понад 30 років, і вони жодним чином не пов'язані з війною на сході. В залі була тиша. Глядачі завмерли від шедевру музики і спокою душі. Після перегляду концерту глядачам буде над чим замислитись, адже життя цікаве, коли ним цікавишся. Отже, читайте Ашкеназі і слухайте Олексія Горбунова. Є тільки дві категорії жінок, дорогая. Женщины ждущие, те, которых ждут, дорогая. Если бы мысли было слышно, дорогая, улицы бы захлебнулись в женском крике, молящем о любви, дорогая, молящем о любви. Галина Нудощук, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Студенти та викладачі Миколаївського коледжу культури та мистецтв привітали письменників-ювілярів. Аби висловити своє захоплення літераторами Миколаївщини, вони створили альманах. І сьогодні відбулася презентація цієї книги. У виданні автори хочуть привітати всіх письменників Миколаївщини, хто в цьому році відзначив ювілей, а також популяризувати творчість земляків серед жителів міста та, можливо, і за його межами. Це такі письменники видатні, як Микола Вінграновський, як Валерій Бойченко, як Дніпрова Чайка, і також Катерина Голубкова, наш ювіляр в цьому році, працював жив і працював на Миколаївщині Еміль Январьов. Над лиманськими зорями працювали три викладачі та 9 студентів Миколаївського коледжу культури та мистецтв. У виданні висвітлюється біографія та творчі доробки 13 письменників краян. Всі твори студенти переклали англійською мовою. Для третьокурсника Василя альманах став не тільки літературною цінністю, а й змогою дебютувати у ролі ілюстратора. В першу чергу мені, звісно, дали вже свободу вибирати самому, що ілюструвати. То, що більше всього мені подобалось, то я і проілюстрував. Всегда хотел попробовать себя вот именно в иллюстрации. Я думаю, в принципе, удалось, конечно же, проиллюстрировать. Ну, в дальнейшем мне вот сейчас, к примеру, уже предложили сотрудничать с библиотекой, иллюстрировать книги. Видання стало переможцем у номінації «За розвиток культурно-мистецьких надбань рідного Побужжя» обласного конкурсу творчих і наукових робіт «У слові розкривається душа». Оскільки видавництво фінансувалося за кошти коледжу, наразі видано лише 5 примірників. Проте книга з'явиться в онлайн-бібліотеках та буде доступна для кожного. Перед тим, як створювати цей альманах, ми вирішили, що не просто подати інформацію, стислу інформацію, а показати кожного письменника з якоїсь незвичайної сторони, тобто знайти якусь родзинку його творчості. Тому ми зверталися, звичайно, до різноманітних літературних джерел, до краєзнавчого музею студенти зверталися для того, щоб зібрати інформацію. У планах ініціативних студентів зробити альманах періодичне видання. Також до наступних випусків увійде не лише творчість літераторів рідного краю, а й розповіді про визначні місця Миколаївщини. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Відкритий турнір з аерокікбоксингу «Південне Сузір'я» зібрав на татамі більше сотні юних спортсменів. Змагання відбувається традиційно щороку перед новорічними святами. Перед початком турніру юні спортсмени хвилюються, адже для деяких з них це перші серйозні змагання. Найменшим учасникам лише 4 роки. Вони вже демонструють деякі прийоми з аерокікбоксингу. 12-річні аерокікбоксери мають досвід виступів на всеукраїнських та міжнародних спортивних аренах. Тому для них участь у турнірі – це можливість потренуватися та показати свою майстерність. Уже 4 года, уже поехал 3 раза, 2 раза в Италию, 1 раз в Ирландию и 1 раз в Испанию. В Италии я занял первый раз, к сожалению, ничего, во второй раз одно первое и 2 вторых. Потом в Іспанії одне перше зайняв, і в Ірландії одне перше і одне второе. Займаються аерокікбоксингом не тільки хлопці, а й дівчата.
спортсменки також показують непоганий результат. Я довольна своїм виступленням, так як я виконала всю заплановану програму. Я сподіваюся, що на вищий результат. Такі чемпіонати, на них нарабатуються нові елементи, можна пробувати щось нове. Цього року представники миколаївської збірної завоювали призові місця на міжнародних змаганнях у Римі та Дубліні. Нині діти продовжують тренуватися та готуються до нових змагань. Наталя Приходько, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск. Я бажаю вам перемог не тільки у спорті, але й у житті. І бажаю всього найкращого. До побачення.